Понеділок, 8 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Двоє поранених у лікарні, потрощені будинки, газогін і лінії електропередач. Окупанти знову обстріляли житлові квартали Нікополя. Чорний бізнес на дворових клумбах. У Дніпрі маргінали викопують кущі і квіти. Куди збувають рослини та що робити пограбованим – не пропустіть. Падіння цін на збіжжя та брак робочих рук через мобілізацію. Як виживають українські фермери та який врожай прогнозують – дивіться у нашому випуску. Незвичайні світлофори, ретро-трамвай, пожежна машина та робота промислового лідера. У метро слухали, як звучить Дніпро. Про голос міста розкажемо згодом. На Дніпропетровщині день супроводжується повітряними тривогами. Нікополь ворог обстріляв з артилерії. Постраждали двоє – це 21-річна дівчина та 49-річний чоловік. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Через ворожий вогонь пошкоджено приватні будинки, побитий інфраструктурний об'єкт, зачепило газогін і лінії електропередач. Наслідки атаки ще уточнюються. Вночі ж на Дніпропетровщині працювала ППО. У Кривому Розі зенітники збили керовану авіаційну ракету Х-59. В їхній будинок двічі поцілив ворожий снаряд з собою. Старший брат тоді накрив молодшого. Цим буквально і врятував йому життя. Для їхньої матері це був знак – треба евакуйовуватися. Багатодітна родина Соколових з Нікополя вже півтора роки живе в одному з пансіонатів на Дніпропетровщині. Там матері четверо дітей отримали безкоштовний, а головне – безпечний прихисток. Як живуть та про що мріють – наш сюжет. Ми були всі в одній кімнаті, почули взриви вдалі, потім ближче, а потім прилетіло к нам. Це останнє, що пам'ятає старший син Тетяни Даниїл, перед тим, як окупанти поцілили просто по їхньому будинку у Нікополі. З собою старший брат тоді накрив молодшого від ворожого залізяча. Цим і врятував йому життя. Вижили, каже, дивом. Ми спали на підлозі в углу кімнати. Як на реакції, повернувся, прикрив, потім закрив очі, прикрив, нічого не пам'ятаю. З відновленням житла після атаки допомогло підприємство «Інтерпайп», де Тетяна працювала з 2007 року і до декретної відпустки два роки тому. Там родині Соколових запропонували тимчасово виїхати в безпечне місце. Прихисток отримали в санаторії на Дніпропетровщині. Після того, як у нас був перший приліт у 22-му році в серпні, я їздила на завод, писала заяву, і нам запропонували евакуацію сюди. Ми думали, що ми сюди приїдемо явно ненадовго. Ми взяли якісь там екстрені речі на перший період, десь, ну, максимум на місяць. Півтора. Але вже тут ми півтора року. Багатодітній родині Соколових виховується четверо дітей. Наймолодшій Вероніці лише два рочки. І вже другий день народження дівчинка святкує у санаторії. Тут родині виділили дві кімнати, де вони і облаштували свій побут. Добре. Тут як в общежитті. Трошки всі там допомагали. Ну, мами інші, якщо там треба в місто за якимись там ліками чи ще чимось, то вони залишалися з нею. Тут в неї були перші кроки. Вона у нас пішла 7 березня в тому році. То ми так всі раділи, купили тортик. Тут родина у безпеці. А головне, діти не бачать жахів війни. Старший навчається онлайн у школі, а молодші відвідують майстер-класи. Про свої роботи нам розказує 4-річна Ксенія. А там сердечко, а там праздник, а там божьи коровки, а это... Кумничка, це смінузик. У Нікополі жити і працювати залишився батько родини. За можливості приїжджає в гості. А головне – впевнений у безпеці рідних. Бо турбується про все «Інтерпайп». Компанія всіляко підтримує своїх співробітників. З початку повномасштабного вторгнення жінкам з дітьми співробітників пропонують евакуацію та проживання у санаторії. Усе за рахунок підприємства. І підтримуватимуть, кажуть, допоки буде потреба. Нині майже сотня жінок із дітьми знайшли прихисток у цьому санаторії. Там кімнаточка.
Всі вони, як і соколови, попри все мріють про перемогу та повернення до рідного і вже мирного Нікополя. Я бажаю, щоб скоріше закінчилась війна, повернулись додому. Перше, що б я хотів, це зустрітися зі своїми друзями. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Чергова ніч, що не минула без атаки ворожих дронів. Росіяни запустили по Україні 24 шахеди. У повітряних силах, повідомляють, збили 17 БПЛА. ППО працювало над 5 областями. Непроста ситуація на Харківщині. Ворог не припиняє обстрілювати населені пункти регіону. За словами очільника обласної військової адміністрації, росіяни змінили тактику. Вони системно завдають повторні удари по одній локації. Нині розглядається можливість примусової евакуації людей з північної частини області. А за словами президента, влада шукає можливості дати Харкову більше захисту неба. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає. І це очевидно для усіх наших партнерів. І світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи ППО у світі, які можуть допомогти. Знешкодили ударний безпілотник. Спеціалісти вибухотехнічної служби виявили бойову частину БПЛА «Герань» у полі Криворізького району. Боєприпас перевели у безпечний стан, транспортували до підривного майданчика та контрольовано знищили. Увага! Вибух! Справжній чорний бізнес на дворових клумбах. У Дніпрі мешканці багатоповерхівок у розпачі. У їхні двори за наживою постійно приходять підприємливі маргінали. Викопують кущі і квіти, а все для того, щоб продавати на квіткових ринках. Куди звертатися та що робити у такій ситуації, наша Анастасія Вільхова з'ясовувала. Залишилось там одинично великих, тут взагалі теж видно, що просвіти. А у той рядочок там далі, там взагалі нічого не залишилось, тому що він сам дальній від будинку, тому його легко було безпечно їм викопувати в першу чергу. А тепер вже, коли тут нема чого гарного викопати, вони вже прийнялись за центральний ряд. Голі клумби та зрізані квіти. Саме так тепер виглядає палісадник одного з будинків Дніпра. Місцеві у розпачі не знають, що робити з квітковими крадіями. Бо тільки-но посадять рослини, ті одразу стають мішенню для маргіналів. Наркомани, п'яниці та навіть пенсіонерки. Своєрідний заробіток з палісадників мають чи не всі малозабезпечені верстви населення. Ба більше, є кілька тем цього зеленого бізнесу. Коли вже багато що розквітає, є квітки, тюльпани, хризантеми, там, нарциси, все що завгодно, гвоздика, це все зрізається для того, щоб теж формувати букети і продавати біля магазинів оці флористи так звані. Тут дуже багато посаджено і інших квітів, починає з самих ранніх квітів, крокуси, підсніжники саджаємо, але хтось приходить, підсніжники зараз ріжуть. Срізають для того, щоб видати букети. На 8 марта дуже багато квітів срізали. Та найбільше страждає самшит. Часто у вічно зеленого деревця зрізають гілочки на букети або й зовсім викопують кущі. Спочатку викапували маленькі. От кожного року 5-7 кущів у нас викапували. Я досаджувала. Ну, цього року великі вже кущі, які вже, ну, я не знаю, по 7 років. Вандали насправді почуваються, як риба у воді. Не бояться ні людей, ні Бога. Наприклад, ці кадри зроблені о 8 вечора. Поруч проїжджають автівки та ходять перехожі. Втім, на крадійку увагу ніхто не звернув. У нас одна приходила ще в 7:30, в 8:30. Люди ходять. Багато людей не звертають уваги, думають, що це там той, хто може там копатись, там щось. Але коли темно, нормальні люди в своїх грядках не копають. Це тільки вовство проїсходить. Аби хоч якось зберегти квіти та кущі, місцеві мешканці встановили відеокамери. Ба більше, якщо хтось все ж наважиться ступити на газон, порушника чекає попередження.
Схоже, любов до грошей у вандалів більша за страх. Бо награбоване розкрадачі несуть на квіткові ринки. Туди йдемо і ми. Не на камеру продавці зізнаються, дійсно, періодично до них навідуються так звані підприємці. А звідки ви їх берете, якщо не секрет, ці самшити? Приносять, ми покупаємо. Хто приносить? Бабушки приносять. Да? Ну, хто-то приносить, да, бабушки, дідусі. Давно не було вже. Ну, я знаю, що ходили. Це тот самий, ну, дівчинка случайно у мене купила, там буквально от на стаканчик. А так їх у нас нету. У нас дорогий цей этот. Зелень дорога. Втім, всі продавчині як один запевняють, вони крадені квіти не беруть. А хто бере, так сусідній кіоск. Є третій знизу, там боговіруючі працюють. Вони покупають все. І туди носять, і причому хорошо. Та марно думати, що на вандалів немає управи. Якщо сума награбованого перевищує 176 гривень, передбачена кримінальна відповідальність. Вирок від штрафу у майже 2000 або позбавлення волі до 3 років. Щоправда, за квіти з клумби призначити таке покарання наважиться не кожен суддя. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. На Дніпропетровщині оголошено попередження про стихійні метеорологічні явища. Від сьогодні до 10 квітня на території області очікується висока 4-го, а місцями надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Тільки за останню добу виникло 26 загорянь на відкритих територіях, загальна площа яких склала понад 21 гектар. Надзвичайники регіону закликають не провокувати пожежі в екосистемах і пам'ятати, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної трагедії. Падіння цін на збіжжя та брак робочих рук внаслідок мобілізації – це два головних виклики, з якими цьогоріч стикнулися українські фермери. Деякі господарства вже закрились, бо не змогли повернути кредити. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із аграріями та економічними експертами про те, яким врожай буде цьогоріч та чи стане він прибутковим, розкаже в наступному матеріалі. На Дніпропетровщині розпочалась посівна. Цьогоріч раніше, ніж зазвичай, через аномально теплу погоду. Горох та ячмінь вже в землі. Нині сіють і морозостійку кукурудзу. Олексій – механізатор із 16-річним досвідом. Показує, працює на високотехнологічній німецькій сівалці. Машина сама рухається по GPS. На дисплеї бачимо сівалку, то 16 рядків показує висів, показує норму висіва. У добрива сім'ян, автопілот, тобто куди двигається трактор, лінії, що ти позабував, де посіяно, де не посіяно. Та контролювати низку параметрів і розвертати агрегат треба власноруч. Роботи дуже багато, культур сіємо та працюємо по 14 годин. Ну, 12-14, не менше. Фермери жаліються на брак робочих рук внаслідок мобілізації. Працюємо ночами, жінка працює, неповнолітній син працює. Повнолітній син працює, я працюю, всі працюємо. Кажуть, не вистачає саме кваліфікованих кадрів, яких неможливо швидко замінити. Для того, щоб він навчився сіяти на цьому тракторі, і це треба, ну, років 4. Найтяжче малим фермерським господарствам, які не можуть забронювати своїх працівників. Один із критеріїв – це, щоб у вас було не менше 500 гектар землі. 500 гектар землі – це територія теж немало. Один фермер не обробить, це однозначно, він буде держати десь 2-3 працівники, для того, щоб їх обробити, цю земельну ділянку. Але ж вже він не попадає під критерії бронювання. Що йому робити? Інколи робітників просто не встигають забронювати через довгий ланцюжок погоджень. Проміжок між бронюваннями, подачі документів, фактичним забронюванням може сягати місяць-два. І, тобто, цей момент може бути таким, коли ти на людину розраховував, а в цьому проміжку не за можливості бронювання його забирають. Вихід – електронне бронювання, яке має затвердити Кабмін. На основі подачі документів до такого електронного реєстру можна було б прийняти рішення за день-два. Потрібно врегулювати це питання. Звісно, річ, що потрібно і на фронті комусь воювати, але ж потрібно комусь у сільському господарстві працювати. 65% від загального експорту, що ми експортуємо, це аграрна продукція, отже ці кошти йдуть на обороноздатність нашої країни. Від 2 років повномасштабної постраждало й матеріальне становище фермерів. Деякі господарства закрились, бо не змогли віддати доступні кредити. Дехто через затримки від держави. Умовно, якщо ти брав кредит 5,7,9,
держава виступала гарантом повернення цих коштів, відсотків мається на увазі. Якщо ти не держава не повертає, то відповідно ти вже змушений будеш платити там 25, ну, ринкові ціни за ці кредити. Інші просто не розрахували свої сили через здорожчання витратних матеріалів та падіння цін на продукцію. Пшениця дала мінуса. Ячмінь дав мінуса, кукуруза по собівартості. Кукуруза і соняшник в ноль, а все остальне мінуса. Канали експорту – це Чорне море наше, воно працює, працює вже не один місяць, але ми особливо цього не почули. Експерти пояснюють, ціни на агропродукцію впали по всьому світі через глобальне зростання врожайності та спад наслідків пандемії коронавірусу. Оцей сплеск, який був пов'язаний із пандемією, він просто повернувся до того рівня, який був до початку пандемії. Ситуація, ну, є спадаючий тренд. Однозначно він буде продовжуватися. Низькі ціни спонукають аграріїв відмовлятись від зернових на користь інших, прибутковіших культур. Зернові економічно невигідно сіять, тому безумовно, що буде збільшення площадь таких культур, як соняшник, соя, ріпак. Також фермери змушені будуть вносити менше добрив, а це вплине на якість врожаю. Якщо раніше ми вносили по 200 кілограм на гектар, там під соняшник, під кукурузу, то цього року ми будемо по 100 вносити. Беззаперечно, врожай буде менший. Це 100%. Ми про прибуток вже не балакаємо, розумієте? Нам зберегти те, що є. Втім, голодними не лишимось в будь-якому разі, адже Україна виробляє в 5 разів більше продукції, аніж сама споживає. Посівна триватиме до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Незвичайні світлофори, ретро-трамвай та звуки роботи промислового міста. Саме так почули Дніпро українські митці. У підземці презентували музичний проєкт на цю тему. З якими звуками асоціюється наше місто, дивіться в нашому сюжеті. Дніпро звучить потужно, гонорово та авангардно. Культурно-соціальний захід «Як звучить Дніпро» проходить просто у Дніпровському метрополітені. Організатори обіцяють, що захід докорінно змінить уявлення дніпрян про своє місто. Мелодійні світлофори, ретро-трамвай, пожежна машина, робота промислового лідера, відкрите піаніно у парку Глоби. Де тільки не шукав звуки міста ведучий проєкту, популярний композитор та саунд-продюсер гурту «Онука». На основі почутого створив незвичайну музичну композицію. Місяць тому роботу презентували світу. Мандрує та бачить світ очима. Я як музикант, я його чую. Дніпро – це креатив. Дніпро – це промисловість. Дніпро – це авангард культурного руху. Дніпро – наймузичніший звук світлофору, який я зустрічав. Близько 800 містян зібралися на захід у дніпровській підземці. Тут просторо і безпечно. На розмовних панелях говорять про створення відеопроєкту, а також про музику, культуру та її поєднання з бізнесом, про міські ініціативи. А ще сьогодні для дніпрян грають музиканти лейблу «Дніпропоп», МС Брехунець, Каднай, Макс Параграф. До речі, кожен з артистів чує Дніпро по-своєму. Дніпро для мене завжди був особливим. От прямо з вокзалу, коли ти виходиш з вокзалу, він одразу заявляє про себе. Звучить по-особливому, да, ти ні з чим не спутаєш. Для мене це ламаний ритм, це drum and bass, це breaks, це, можливо, IDM. Це електронне звучання, сучасне звучання, це новаторське звучання. Ось саме так для мене звучить Дніпро. Організатори кажуть, хотіли познайомити дніпрян зі своїм містом. В першу чергу в культурному сенсі. Показати його унікальність та розвінчати деякі міфи. Наприклад, про те, що Дніпро – місто виключно промислове. Познайомити дніпрян з дніпрянами, щоб вони більше знали про своє місто, цікавились. То це такий перша сходинка, перший камінчик до змін в Україні. Ми його подаємо не індустріальним, а саме творчим. От такий задум. Наталя Синельникова, якій належить ідея проєкту, розповідає, люди, що виїхали з Дніпра через війну, у коментарях до відео дякують за можливість почути місто і на якусь мить відчути себе вдома.
всі нам почали писати, що Боже, а ми не могли уявити, що можна слухати там той же світлофор, той же трамвайчик. Тому це для нас, як для авторів, дуже приємно, що ми людям ще й в їхньому житті приносимо такий радість. Гості заходу у метро мали можливість також продемонструвати свою творчість, заграти на піаніно або почитати вірші у гучномовець. У кого є бажання прочитати поезію, підходьте без реєстрації, без цензури. Крізь його тепер блат протікає і мула. Загалом команда відзняла два відео про 11 міст. Планують створити і третій сезон. Ольга Журавель, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Стала чемпіонкою зі скелелазіння. Дніпрянка Рафаелька Збекова здобула перемогу на Кубку Європи серед юніорів. Вона – вихованка обласної школи вищої спортивної майстерності. Змагання проходили в Італії минулими вихідними. Серед численних суперників дівчині вдалося вибороти золоту медаль. Це не перша її перемога. Влітку минулого року Рафаелька Збекова також стала переможницею на молодіжному Кубку Європи. Тоді серед 10 спортсменів, які представляли Україну, лише дніпрянка у фіналі турніру здобула золоту медаль. І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують в Дніпрі в день 23 градуси тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.